нема спільника. Ну, я спілкувався з психотерапевтом. Чи ти такий дуже сумний? Ти не прокинувся, чи ти такий? Та ні, я в принципі такий. Та я рок вже багато років такий. Ну, ти мене іншим бачила? Знаєш, я почала згадувати, коли я тебе бачила. Мені здається, ми познайомилися в році в 14 чи 15. Тоді ти був такий, знаєш, живенький. Слухай, мені тоді було 19 років. А зараз тобі що, 40 чи вже 50? Ну, слухай, 7, 8 років пройшло. Ну, ми всі дуже сильно постарішили. Ну, слухай, 2 роки війни, життя в Києві, все дуже багато змінилося, що? Багато вхідних за ці 8 років. Наш сьогоднішній гість – Валерій Ананьєв. Вітаю. Привіт. Блогер, письменник, в колишньому, чи в нинішньому ветеран, я, мабуть, ветеран, в колишньому військовослужбовець, так? У нас, мені здається, немає юридичного статусу ветеран. Тому у нас ветерани – це учасники Великої Вітчизняної. Вона до сих пір, вона є юридично. Другої світової, чи ну, чи правильно, до Другої світової. Так. Але ж у нас є ветерани офіційно, юридично, ветерани Великої Вітчизняної. Угу. Тобто у нас до сих пір на юридичному рівні ми користуємось тезами російської, радянської ще тоді, радянської пропаганди. А ти ветерана то себе так не називаєш, чи як ти? Ну, інколи, коли потрібно окреслити, я використовую слово ветеран, але не по відношенню до себе. А як ти сам себе називаєш? От як ти? Це людина. Валерій. Слухай, я ні на кого не працюю. У мене немає необхідності якось окреслювати себе в цьому світі, щоб подати інформацію. Слухай, ну про чи себе. Треба, знаєш, окреслювати для когось? От ти для дивись, себе, якщо як ти влаштовуєшся, наприклад, на якусь роботу, от, наприклад, на обозріватель, та, тобі треба подати, що ти журналіст. А я, наприклад, можу займатися схожою діяльністю, але якщо я працюю на себе, для чого мені це якось окреслювати? Ні, ну дивись, тут ж історія, як ти себе відчуваєш? Людина. Ну, людина, ми всі люди, ясно, що ми не тварини. Я такий самий, як усі. Унікальний. Унікальний чим? Так. Так само, як кожен. Я носій унікального досвіду. Ну, ти от вважаєш себе унікальним в чому? За рахунок досвіду. За рахунок того, як я цей досвід переварюю. Так само, як і кожна людина. Ну, зараз ти чим займаєшся, як взагалі твої справи? Ютуб. Зараз переважно Ютуб і робота над електронною книгою, і нова книга. Про що буде нова книга? Не скажу. Чому? Я не хочу. Я, ну, її ще немає. От коли вона буде, я, можливо, придумаю якісь тези, щоб якось описати, якщо це буде необхідно. Але, скоріш за все, навіть цього я робити не буду. Це біографічно теж буде книга, чи це вже художня буде? А що значить теж? Ну, перша книга, вона ж біографічна. Я цього ніде ніколи не казав. Вона не про тебе, вона про умовно якогось... Я кажу, що вона художня. Ну, наскільки там співпадають моменти з твоїм власним життям? Яке це має значення? Велике має значення. Для мене – ні. Я не хочу, щоб люди, коли її читали, асоціювали її зі мною. Бо, на мій погляд, це може людям зіпсувати враження від книги. Наскільки там правдиво описано твоє життя? Моє життя? Так. Та слухай, кожен з нас пише про себе. Вон Хемінгуей, яку книгу не візьми, там скрізь є елементи його біографії. Всі ми пишемо про себе. Навіть негативні герої, які є в книзі, якщо не в моїй взагалі. Це ж письменники дістаються гівно із себе, якщо воно описано реалістично, а не шаблонно. Щоб це було цікаво, це має бути... Ну, це є в кожній людині, просто треба вміти це витягти. Ну, що саме негативно ти себе витягав? От за що тобі, можливо, було соромно, ти вирішив це там, викласти на папері? Тоді, знаєш, так виговоришся, і воно вже не так соромно, можливо, здається. Не знаю. Для цього потрібно визначитись дефініцію негатив, а я це не робив. Дивись, історія з побиттям діда – це історія негативна? Ну,
Дивись, слухай, знаєш, от на все можна подивитися відносно. Тобто усі ці ситуації, вони ж сформували мене. Вони дали мені якийсь певний досвід. А я ще живий, в мене все добре. І я не несу нікому шкоди. А то, мабуть, це був позитивний досвід. Якщо взяти цю ситуацію в вакуумі, то однозначно вона виглядає негарно. Коли там 50-річний дід б'є там 12-річного онука, вони починають битися, скрізь кров, то, звичайно, це виглядає не дуже класно. Ну, так, позитивно. Але... Знаєш, от мене декілька речей в твоїй книзі вразило. Вперше, ось дійсно ця історія з дідом. Дуже дякую, що ти її прочитала. Слухай, ну я готувалася. Я не тільки прочитала книгу, я передивилася твої інтерв'ю, якісь старі і нові. Угу. Спостерігала за твою трансформацію, і мені насправді цікаво, як що дало тобі поштовх для неї, як ти все це пережив. Але повертаючись до історії про книгу, історія з дідом мене дуже вразила. Особливо момент, коли там, в 10-11 класі ти описуєш, як давай, там, ти, не ти, персонаж книги, б'є свого діда, а потім, значить, він його виволакує в під'їзд, штовхає зі сходинок, дід падає, він розвертається, йде собі спокійно мити душ, в душ, знаєш. І це так описується героїчно, та, от, як він все це відчув, як йому було там добре після цього. Мене це дуже вразило, насправді. Особливо це вразило в порівнянні, коли ти потім описуєш свою службу в армії, і ти такий, знаєш, такий котик там, да? Такий, як ви можете там пити, бухати, битися, ну як же, знаєш, і потім, і ти такий читаєш, а я так ну, читала одразу все, це я за ніч прочитала книжку, і в тебе там, знаєш, буквально декілька сторінок тому, знаєш, цей персонаж пиздив свого діда, розумієш, а, там, а потім він такий каже, я пішов, сів в ліс, сів там на деревце, якесь там, да, на гілочку, і почав думати про життя. Чому ці, там, знаєш, на зрублену сосну, розумієш, і ти такий, так. Знаєш, сидиш, такий от маленький принц ледве там, розумієш, розмовляєш і думаєш над Всесвітом, над тим, що життя несправедливе. Блін, та ти щойно побив свого діда. А в чому запитання? От як? Мене це, я тобі кажу про своє враження. От в тебе, ти це навмисно так створював? Ти навмисно створював тому, таку драматургію? Чи ти дійсно в той момент переживав перемогу над дідом і, знаєш, такі от мускулінність, а потім ти такий от бідний хлопчик потрапив в армію до уродів? Слухай, чесно кажучи, мені б не хотілося цей момент розбирати, от. Але мені дуже сподобалось, от, як ти все сказала. Я не з усім, твоє, типу... Слухай, ну твоє право розбирати ні, але просто мені цікаво, як твоє, як людина, які то дійсно були, почуття тоді були. Ти дійсно в той момент відчував перевагу над старою літньою людиною, якою ти побив? Звучить негарно. Ну, ти це писав в книги, слухай, ну це реальний уривок з твоєї книги, що ти відчував? Там не було таких прийменників, що він стара літня людина. Це був здоровий дядько, який перед цим цього хлопця, про якого ти говориш, він його душив. А ні, він на нього з ножем напав. Чи душив? Я не пам'ятаю, що саме в цьому епізоді. От ти його упустила, це дуже важливо. Цей чоловік почав махати перед обличчям цього хлопця ножем. От. А це важливий елемент цієї ситуації. От. А загалом... Ну, ти з захватом описуєш цю ситуацію. От вона захватом? Відчувається, так. Ну, скоріше, я б, якщо читати я б не строк. Назвав би це захватом. Скоріше, я це написав, як мені здається, живо. Бо я ці емоції переживав. І я описав ці емоції. Там не було захвату. Це був переломний момент у формуванні поглядів, у формуванні страхів. Бо перед ним стояла людина, яка багато років була апофеозом жорстокості по відношенню до цього хлопця і до тих, кого цей хлопець любив. От.
Тому не все так однозначно. Як це вплинуло потім на тебе, коли ти пішов в армію? Такий це відбиток залишило. Ну, от вся ця історія з дідом, жорстокістю, ти, очевидно, зростав ну, не в ідеальних умовах. Це класичні умови для 90-х років України. Я думаю, що десь в периферії зараз так дуже багато хто зростає. Я вперше почув про випадки, коли діти дорослішали і їх не пиздили батьки в Києві. Я взагалі був здивований, як це може дитина рости, щоб батьки її не били. Як це? Я був здивований. Не те, що я фанат побиття дітей, але в мене такого досвіду раніше не було. В Києві я вперше побачив таких людей, яких батьки не били. Вся ця історія із армією, ти дійсно настільки ненавидів її? Армію? Так. Я не думаю, що слово «ненависть» тут доречно. А що? Скоріше, була тотальна антипатія до тієї системи. І тому хлопцю ніяк не вдавалося стати частиною тієї системи. А в якийсь момент він вирішив не ставати частиною неї. І через це просто він служив, як служив, щоб просто дотягнути до кінця служби. А потім почалась війна, і все змінилося. Ну, там за псячий колектив, там, ну, такі. Ну, це ж очевидно, слухай. Насправді, це не тільки прерогатива армії. Такий же колектив, я думаю, і в інтернатах, і навіть на заводах, де чоловічий колектив. Я думаю, багато де можна з таким зіштовхнутися. Армія не є в цьому якоюсь унікальною. Ти відчуваєш себе таким соціопатом чи ні? Що значить соціопат? Ну, людина, ну, соціопат, людина, яка там не може себе там знайти в соціумі. Який одинак в соціумі? Ти себе відчуваєш? Я не думаю, таким, що знаєш? Ці речі один одного що вони якось заперечують один одному. Ну, типу, а в суспільстві, ну, типу, соціопат, так розумію, це, мабуть, людина, яка остерігається суспільства, який некомфортно в суспільстві. Мені скрізь комфортно. Чи я люблю великі компанії? Ні, не люблю. Тому одинак і соціопат, мені здається, ці речі не є тотожними. Можна по-різному їх трактувати. Типу, я нормально ставлюсь до людей, я їх люблю. Це вже мізантропія, це вже історія про мізантропію, і тоді це дійсно інше тоді. Мені здається, що мізантропія – це вже діагноз. Ну, якщо це не використовується як щось попсове, типу, я мізантроп, я не люблю людей. От. Якщо це дійсно таке є, то це вже трошки діагноз, мені здається. Бо людина – це соціальна тварина, яка еволюціонувала в якомусь гурті, в якомусь племені. Одна мавпа б не вижила. Тому це, мені здається, діагноз. Це йде всупереч природі. Ми повернемося до твоїх заробітків і життя нинішнього, бо ми так, знаєш, в сторону відійшли. Ти зараз займаєшся тільки інтернетом. Ну, ютубом своїм, фактично. Ну, в тому числі. Ну, тобто ти зараз не працюєш. Дивись, дефініції, які ти використовуєш, вони не зовсім доречні в межах мого життя. Бо що значить працювати? Чи я працюю на когось, щоб отримувати зарплатню? Ні. Чи я прокидаюся зранку, весь день лежу в ліжку, нічого не роблю і мені дають гроші? Ну, теж ні. Я роблю роботу. За рахунок роботу. Чого ти живеш? Я роблю дуже багато різної роботи. І мені катастрофічно не вистачає часу на усі проекти. Але в той же час, ну, я ні на кого не працюю. Ніхто мені зарплатню не платить. Я думаю, що я мала на увазі, працюєш, тобто ти заробляєш гроші, ти живеш там за рахунок чого? Всі ми робимо роботу, книга, там можна там, я YouTube. Відвожу дитину в садочок, там в школу, мої послуги – це теж робота, розумієш? Тут малося на увазі, чим ти заробляєш на життя? А, ну так прямо треба було запитати, що мені приносить кошти. Це книга. От буквально тиждень тому я вперше отримав перший переказ від Ютубу. Скільки це було? Це була сума, яка накопичилась за дуже-дуже довгий час.
Тобто ти не знімав просто? За дуже довгий час. А це 1300 доларів. Але це за дуже довгий час. Ну так собі, да. Так. А книга, ось Ютуб. Потім я є амбасадором Jack Wolfskin в Україні. Угу. От, від них певні кошти я отримую. От, ну, мабуть, це левова частина мого прибутку. А так, що може бути якісь окремі, типу, в рамках якихось проєктів я можу десь вкластись грошима або розумом. Ти вкладаєшся, так, грошима? І отримати якісь дивіденди пізніше. Угу. Ну, тобі вистачає на життя, так? Та я взагалі живу досить аскетично. Ну, ти знімаєшся одну ж квартиру. Слухай, ну, коли вийшла книга, то в один момент у мене виявилось дуже багато грошей в кишені. І в мені тупо не було, куди їх витрачати. Скільки от. Дуже багато? Скільки от для ну, тебе? Враховуючи, що до цього я в армії отримував 9 тисяч, то я отримав за півтора тижні півмільйона. За перших півтора тижні. От. І, ну, типу, я фактично живу не тому, що у мене немає можливості жити інакше. А тому, що я звик так, тому що мені небагато від життя потрібно. Я маю на увазі для відчуття комфорту. От. Але ці гроші, вони були бенчмарком успіху. І от це вже зовсім інша історія. Це був перший мій проєкт подібний, який настільки масштабно і сильно вистрілив. І я відчув, що цей успіх, він реально окриляє. Я приходив в спортзал, і у мене прям тестостерон з мене аж випромінювався, мені здається. І я почав трохи на це звертати увагу, і я дещо злякався, бо я почав думати, що, можливо, знаєш, в мене з'явиться оце відчуття, як, от, як кажуть, Бога за бороду схопив. Угу. От, і я почав думати, що з цим робити. І я, ну, якось так випадково, я прийшов до думки, що життя дало мені унікальну можливість отримати унікальний досвід, який є в житті не у багатьох людей. І от у мене була певна кількість грошей, і я ці гроші витратив на різні речі. Там позакривав кредити там кільком знайомим, на благочинність повідправляв багато грошей, ну і тому подібні. Тобто у мене був акт відмови від цих коштів. Mm-hmm. І що для мене було цікавим сюрпризом, приємним, у мене жодного дня, жодної хвилини мене не душила жаба. От. Бо колись давно, в 15-му році, я відмовився від однієї пропозиції, пов'язаної з політикою. Серйозно? Тобі пропонували йти в політику? Як мінімум 3 рази. От. І там пропонували мені гроші, але я знав, що мені потрібно відмовитись, але тоді я взагалі був, як кажуть, голках сокол. Слухай, тобто пропонували гроші за похід в політику? Ну, це довга історія. І тоді мене жабка душила. Я знав, що потрібно відмовитися, але жабка була. От. А чого відмовився? Ну реально, чи пішов би собі в політику? Це довга історія. Мені це просто не цікаво. Політика? Так, просто не цікаво. От. І був такий акт відмови від цих коштів. І щоб цей досвід якось осмислити, я пішов в свою наступну подорож. Я приїхав в Осло, прилетів, і півроку йшов до Північного Атлантичного океану, туди, в Арктику, через гори. Ну, всі твої подорожі, вони, очевидно, потребували би теж грошей. Так. Ну, то в мене ж були гроші. Тобто, частину грошей я ще витратив на підготовку до цієї подорожі. Маю на увазі на спорядження. Ну, перша твоя подорож, таке, в 17-му. Голка, Ксакол. В 17-му. То це були вже гроші за що в тебе? А мені позичив товариш. І з книги я йому віддав всі гроші. Угу. В 17-му році, коли я все кинув, я звільнився. Угу. І мене товариші вмовили переїхати до Києва. Я збирався в інше місто приїжджати. От. І потім щось мені морально було складно. Угу. От, в мені кипіла образа, я горів реально зсередини. Образа за що? Це окрема історія.
Слухай, тому що не спитаєш, то все окремо. Ну, бо довга я історія. Не хочу ці речі розкривати поверхово. Це важливі моменти. І їх не можна розповідати поверхово, бо інакше вони, якщо хтось прийме неправильно мої слова, якось приміряє їх на себе, вони можуть принести шкоду. То ці речі потрібно обговорювати окремо, як окрему гілку діалогу. А от я тоді звільнився, був в Києві, і якраз ці ж товариші мені і позичили кошти на цю подорож. Угу. Якщо не помиляюся, 2500 євро. Але враховуючи... Зараз нам догримуватися одну секундочку зараз. Не стопи! Тому що ми всі. 2500 євро, так, ти кажеш? Так, але ж це треба враховувати, що це на 3 місяці життя за кордоном. Тобто навіть якби я жив в Україні, угу, я б також би ці гроші витратив би тут. Тобто умовно 1020 на місяць я б витрачав. Угу. Тобто просто потрібно додати там трохи, 1007 на місяць, от тобі й вийдуть ті 2500 євро. Це перша твоя подорож, да, на яку ти позичив? Тобто, по суті, я взяв ті самі гроші, які я витрачав на життя в Києві, і трішечки додав. От, та й все. Слухай, ну, підйом на Еверест? Так. Ну, він, це така дорога подорож, від 30 тисяч доларів коштує, насправді. Ну, я зараз збираю гроші. Ну. Коли вже була написана книга, то в першу чергу я віддав товаришу борг за ту подорож. Ні, ну подорож на Еверест, тут перша твоя така. Та все, це була одна подорож, на яку я позичив гроші. Я, та в принципі, ну, ніколи не позичив. Ну, підняття на Еверест коштує 30 тисяч доларів. Ну, окей. Які вже ти розказував. Ну, так, це багато. Ти запозичив. Та я ще нікуди не піднімався. Ні, ну в тебе там є на підняття на Еверест. Ну, то на Айленд Пік. Я вже майже доріс. Стіна, ну, вона не вертикальна. Вона не вертикальна, але зараз вам покажу. Ось, це кут стіни, по якій я... Ось, це кут стіни, по якій я піднімаюсь. Все норм, я піднімусь, просто фізично важко, втомлює. Язик постійно під навантаженням. Ще трошки. А, і ж, ну, так все одно це на 2000 євро в будь-якому випадку. Там підняття коштує. 3,5. Та, ну, там, я подивилася розцінки, там це коштує там, від 10 тисяч. Я піднімався на Айленд Пік. І скільки це тобі обійшлося? Ну, взагалі, мені це обійшлося в 700 доларів. Прям це так дуже, дуже таку вдалу пропозицію знайшов реально. А, ну, я з різними людьми по-різному співпрацюю, з різними компаніями. От. Прикольно, слухай. Ну, круто. Бачиш, тобі на всі, ну, повезло. Зараз ти зараз просто все віддаєш борги, так? Та я нікому нічого не винен. Слухай, я кажу, це одна подорож була, на яку я позичив кошти, бо я тільки звільнився з армії. Ну, в тебе, мене взагалі знаєш, нічого подивишся не було. Після цього, канал, після тебе... цього я написав книгу. Так. І все це за те, що з книги пішло? Так. Книга принесла за там, плюс-мінус 5, 5,5 мільйонів гривень. Ну, з книгою тобі теж допомогли, да, тоді видати її чи ні? Ні. Сам видавав. Ну, вона така, знаєш, дуже слушай, якісна, гроші дуже на книгу, якісна книга. Така. Гроші на книгу були зібрані із попереднього замовлення. Було потрібно 100 тисяч на 2 тисячі примірників. Але за тиждень перед замовленням книгу купили на 500 000 гривень. Купили 2500 примірників. Угу. Передзамовили. Тому ми одразу надрукували 5000. Я не те, що там прискіпуюся, знаєш, діденьги зін. Просто ні, реально це такий, знаєш, приклад, дивись, приклад яскравий успіху. Тут насправді все успіху. Настільки прозоро, настільки все просто, що тут немає до чого прикопуватись. Я зняв навіть відео на 50 хвилин. Просто коли ти бачила це, я видав цю книгу разом зі своїм товаришем. Угу. Тобто він мені допоміг, він фінансист. Угу. Він до мене увійшов в команду. Ми разом це робили з самого початку. А через півроку до нас доєднався ще один товариш. Бо я поїхав по презентаціям, і потрібно було, щоб тут на місці хтось цим займався. От, так до нашої команди доєднався Юрій Стройч. Він, по суті, наш директор. От, ми три директори. Uh-huh.
А потім ми почали працювати над електронною книгою. І до нас доєднався ще мій товариш Вася Васильєв. Він тепер ще четвертий директор. Слухай, ну як ти можеш пояснити? Дивись, ну багато є. В тебе навіть в книзі, в кінці є ну, багато, там три сторінки присвячено іншим книгам, теж, та, які написані. Речі. Але дивися, але твоя книга єдина, яка мала успіх. Я хотів це показати, до речі, що ми не конкуруємо один з одним. Ні-ні, тут не в цьому плані, дивись. Просто мені реально цікаво, як ти пояснюєш свій успіх. Тому що ну, таких от пацанів, як ти, з досвідом різним, ну, дуже багато, знаєш. Ми з ними теж спілкуємося, пересікаємося. Але ну, тобі вдалося більше, ніж їм. Розумієш? Я намагаюся зрозуміти, як ти особисто для себе це пояснюєш. Це якесь переосмислення, це неймовірна віра в успіх. Тому що це теж дуже важливі речі. Друзі. То друзі в тебе більше вірили? Та взагалі, друзі – це люди… Це найбільший набуток мого життя. Якщо я втрачу цих людей, то я буду сильно себе картати. Це друзі, які в тебе лишилися з фронту, чи це твої якісь Ні. з дитинства? Ні. Я з ними познайомився під час війни, але вони не військові. Не військові? Ні. Я люблю цих людей, ці люди люблять мене, і це єдині люди в світі, кому я довіряю. В щирості слів яких я впевнений. Проблема оцих от безкінечних порад усіх навколо в тому, що люди радять насправді не для того, щоб принести користь тому, до кого вони звертаються, а для того, щоб самоствердитись. Люди радять для себе дуже часто. Або це є наслідком якихось страхів, що хтось може якийсь успіх мати більше, ніж вони, і відмовляють, наприклад. Я із таким стикався. А от в щирості цих людей я переконаний. Відмовляли тебе писати книгу і так далі? Ну, взагалі, багато було людей, які… Ну, ця історія пов'язана з лицемірством і з тим, як кілька людей з мого життя зникли. Вони навіть не знають, чому вони зникли. Я нікому нічого не пояснюю. Людина з мого життя просто зникає і все. У мене немає, на щастя, якоїсь такої… А після чого ці люди зникають? Ну, що для тебе таке може стати, там, знаєш… Підлість. Тригернути. Підлість – лицемірство. От коли я бачу, що людина мені, виявляється, брехала, все, вона зникає. Ну, про що, наприклад, може брехати тобі людина? Ну, що це було таке, знаєш? Ну, насправді, випадки, які я сказав, вони більше пов'язані з лицемірством. Але я не хочу про ці ситуації, бо справа в тому, що ці люди це почують, і вони зрозуміють, що це про них. Так і що, так ти з ними все одно не спілкуєшся? Так я не хочу, мені плювати на них. Це в ці ситуації, і вони все, вони прийшли. Люди ці зникли. Ну, там, вигадують різні історії, чому я перестав з ними спілкуватися. Це насправді дуже кумедно. Але я не хочу їх розчаровувати, хай живуть в своїх ілюзіях. Я не проти. Просто, ну, слухай, люди вигадали собі історії, причини, чому так трапилось, в яких вони себе виправдовують. І їм комфортно з цими причинами. У мене немає якогось наміру порушити їх комфорт, щоб за рахунок цього отримати моральне задоволення, що їм зараз боляче. Вони живуть в комфорті, вони брешуть собі, заради Бога. Справа в тому, що якщо я зараз цей комфорт порушу, їм не стане краще. В тому сенсі, вони не стануть від цього більш зрілими. Це породить лише ще більше злості в них. А який в цьому сенс? Якби це мало користь для них, так, можливо, я б з ними поспілкувався. Але це не має сенсу. Вони живуть спокійно в своїй парадигмі заради Бога. Ти сам собі колись брехав? Так ми всі собі постійно брешемо. В чому ти собі брехав? Ну, наприклад, ну окей, навіть найбанальніше – це причина піти в армію, типу. Ну, це ж була очевидна причина, це був комплекс маскулінності. Потрібно було всім довести, що ти герой, що ти мужик, що ти там, ну і тому подібні речі. А звідки він в тебе з'явився, цей комплекс? Але ж я собі цього не казав, як то там, дух родині і тому подібна діч. Тобто ми регулярно собі брешемо. Просто що після 2014 року у мене почався цей етап, коли я почав собі зізнаватися в багатьох речах. І це дуже боляче.
Тому я от ізолювався на багато місяців і подорожував в горах на самоті. Бо це були отакі от емоційні стани. Тут я сміюся, плачу, потім кричу, злюсь. Але це необхідно пройти, щоб стати більш зрілим. Ну, що так. Це було за події, після яких ти вирішив? Війна. Ну, війну багато хто в нас, левова частка населення і пацанів пережила війну. Для тебе що стало це? Війна. Ну, просто кожен по-різному її через себе пропускає. Я пропустив по-своєму. В цьому мій унікальний досвід, про який я сказав на початку. Ну, ти пішов з лав Збройних сил? Мене звільнили. Звільнили. Чому? На початку 16-го року в мене трапився інцидент. Я я перетнувся з людиною, яка мене діставала протягом години в одному приміщенні. Врешті-решт я не втримався, вдарив її. Це Путін. Він написав заяву в поліцію. Ну, закрутилася ця справа з заявою. Було це неприємно. І я подумав, що, мабуть, у мене щось не так, мабуть, з головою. Треба, мабуть, десь ізолюватись, хоча б тижні на два. Десь чого не полежати так головою, десь в палаті, в лікарні. Що? Ну, просто, ну, це бійка, це типова ситуація. Чому ти вирішив, що щось не так з тобою? Бо ці бійки відбувалися постійно. Вони відбувалися кожні два тижні. Просто в армії бійки, вони відбуваються всередині колективу і за нього не виходять. І це стає нормою. А тут один раз цей мій підхід до вирішення проблем вийшов за межі армії, за межі цього стереотипного погляду і ставлення до цієї ситуації. І я зрозумів, що це ніхіра не нормально. Я це була цивільна людина? Це так, цивільна, так. Цивільна. Тому ти справиш. Це вперше це за багато років відбулося, я побився з цивільним. Я зрозумів, що, мабуть, це все-таки ненормально. Я вирішив десь лягти, мабуть, в шпиталь тижні на два, щоб відпочити ментально, від армії, від усього. Я пішов, і мене закрили на 3 місяці. Спочатку один шпиталь, мене відправили одразу в психлікарню. А який діагноз? У мене пошкодження кори головного мозку і щось не так з роботою лобних долей. Ну, це те, що я пам'ятаю із фізичних пошкоджень. А проблеми з психікою, вони були пов'язані, скоріше, саме з цими внутрішніми комплексами, як цей новий досвід накладався на ці комплекси, оця от образа на суспільстві і тому подібне. Ну, загалом, це теж це окрема історія, яку не можна розкривати поверхово. І я потрапив так в шпиталь. Перший, другий, третій. Перший шпиталь, коли я потрапив, лікар мене так і запитав, чи хочу я продовжувати службу. Я рвав на собі кітіль, кажу, звісно. А насправді мій контракт закінчився вже за 2 роки до цього. Я вже 2 роки служив без контракту. Я казав, звісно, типу, що це я? Типу, 5 років служу і мене звільнять по здоров'ю просто. Я хочу, щоб мене звільнили нормально. Як це юридично має бути. Але от там, сидячи на самоті, я дуже багато речей почав перетравлювати. Я зі сторони подивився на армію. Я згадав оці процеси, як нас нагороджували, як хлопці присягу приймали, наскільки це все відбувалося низько. Чому низько? Ну, наприклад, коли в серпні 2014 року, після подій серпня 2014 року, мене і ще мого товариша, нас командир подав на нагороду. Вже через 1.5 місяці, коли ми вийшли з оточення, я дізнався, що ці подання вони пройшли, і нас мають нагородити. І після цього я кожен понеділок на кожному шикуванні, на бригадному шикуванні кожному, я
Я чекав, щоб мене нагородили. Мені 20 років. Я мріяв, щоб назвуть моє прізвище. Я вибіжу до командира бригади перед тисячною аудиторією. Зроблю ці 3 строєвих кроки, приставлю там руку до скроні свої, там візьму цю нагороду, розвернуся до всіх, кричу, служу українському народу, вчеплю цю медаль собі на груди, буду нею пишатись. І кожен понеділок я чекав. Але мого прізвища ніколи не звучало. Там лички комусь давали, там сержантські, там ще якісь нагороди, там п'ятиліття, десятиліття і тому подібні річниці. А мене так і не називали. В результаті я вже забув взагалі про неї. І от лютий 15-го року. Товариш мій, якого також мали нагородити разом зі мною, він загинув. Він вже нагороди свої не отримав. І проходить ще півроку. Дзвонить мені мій товариш, який каже, що Валера, мені там позвонив там чувак зі штабу, що йому переказали, щоб я переказав тобі, щоб ти прийшов в штаб, там такий-то кабінет, бо там щось коротше. Ну, типу, треба, щоб ти прийшов. Кажу, ну окей. Наступає понеділок, я йду в штаб, стукаю в ці двері, заходжу. Там стоїть майор. Підходить, я кажу, от я такий-то, мені сказав, от прийти. Він спитав ще раз прізвище, я назвав, він пішов в сусідню кімнату. Я стою, тут хлопчик сидить, знаєш, за комп'ютером, там щось тице. Дівчинка поряд сидить, тож ніхто на мене уваги не звертає. Виходить він, в руках у нього медаль за військову доблесть. Він мені отак от простягає, каже, вітаю. Я стою, знаєш, я дивлюся цього хлопчика, він далі. Ніхто на мене навіть уваги не звертає. І, знаєш, я хотів якось іронічно спочатку сказати, служу українському народу, а потім подивився на цей цирк, кажу, спасіба, і пішов. І це я одразу товариша свого згадав. І це сприймалося, знаєш, як такий, як плівок. Просто армія тримається на цих традиціях. Як можна конструктивно пояснити людині, що в якийсь момент, що є щось, за що можна віддати життя? Якщо коли ти віддасиш життя, в тебе більше нічого не буде. Як можна пояснити конструктивно людині в той момент, ще й коли в неї емоції б'ють, коли це під час бою, що є щось важливіше за твоє життя? І оці моменти, оці от ритуали, традиції, вони важливі. На них тримається армія. Слухай, оці речі, на яких тримається армія, оці ж люди, які мають їх дотримуватись, які мають їх підтримувати, вони їх порушують. Потім, коли армію зробили контрактною, тобто от момент присяги, ти присягаєш на вірність. Ти не просто приходиш на роботу і підписуєш контракт, ти присягаєш на вірність на все своє життя нації. Що якщо щось трапиться, ти візьмеш в руки зброю, і підеш вбивати з ризиком, що вб'ють тебе. Ти присягаєш, ти клянешся. Але хлопці приходили просто, вони от миє він підлогу в наряді. Командир роти, чи там навіть командир взводу, чи старшина. Каже, називає прізвище там цього солдата. Іди сюди. Він заходить в кабінет, він йому дає цю плашку з присягу. Каже, на, читай. Він прочитав, каже, все, молодець. Слухай, ну це і зараз так? Ну, не знаю. На той момент, коли я закінчував службу, так було. Так було вже, вже 3 роки. Ну, з присягою так точно. Ну, загалом. Дивись, зараз. І оці всі моменти, знаєш, і от я сидів тоді в шпиталі, і оце все передумав, згадав і зрозумів, що я не хочу до цієї структури мати ніякого відношення. Чекай, мені війна дуже війною, да. А армія мене просто нудило. Від цього, від усього, що з нею пов'язано. І от я перепрошую. Ти я просто поки не забула, все ж таки поставлю це питання. Ти кажеш, що от в той момент думав, що в мене може бути важливіше за життя. Ти знайшов тоді, от під час там, на полі бою, що для тебе важливіше за життя? Мотивація твоя. Я до сих пір в цих роздумах, тому мені нічого сказати конкретно. Ну, але ти, коли ти на полі бою, що ти відчуваєш? Які в тебе там тоді відчуття були? 14-15 рік, коли були активні бойові дії, і я сьогодні це
різні люди. І ті роздуми, той хід думок і та мотивація, яка в мене була тоді, вона сьогодні вже не працює. Сьогодні це вже більш зрілі і конструктивні тези, але вони не до кінця сформовані. А які тоді були тези? Що тоді вони були дуже примітивними, тому і виглядали однозначними. Зараз я мислю трошки які інакше. Це, знаєш, це дуже цікаво, які тоді тези? Тому що послухай, таких, дивись, як ти, було я багато. Зажіть секунду. Я не дам тобі відповідь на це питання. Бо ти не знаєш. Я відповім ось так. І виходячи з того, що я для себе вирішив на сьогоднішній день, якщо почнуться знову масштабні бойові дії, я знову буду в армії. Мотивація тоді, зараз, ти вже переосмислив все своє життя. Я не зможу її конструктивно пояснити. Ну, от в двох я словах. Не хочу просто ділитись зараз цими думками публічно. Ну, але ти повертаєшся в армію заради... То ти знову будеш готовий загинути, але заради якої великої ідеї? Я буду готовий ризикнути. Заради чого? Я не йду конкретно жертвувати своїм життям. Заради чого ризикнути? Заради розвитку. Розвитку свого? Особистого. Тобто це знову для тебе ні, як досвід? Ні, це трошки більш масштабно. Ні, це вже не, розвиток не в контексті мене. Країни? Суспільство. Людей. Патріотизм? Я не сприймаю ці слова. Взагалі? Взагалі. А як так сталося, коли? Та ніколи я їх не сприймав. Я не хочу ні в якому разі образити людей, які використовують ці слова для себе, але... При всьому бажанні ті дефініції, які дають цим словам маси, я не можу себе приміряти в межі цих слів. Вось, але ти був російськомовним. Так. Перейшов на українську. Так. Для тебе бо це приносить розвиток, бо це корисно. Корисно це вимова. Це вимова покращує вимову. Корисно ні. Для чого? Для нації. Для нації. Тобто так. В тебе таке є розуміння? Для економіки, для розвитку країни. Те, що я перейшов на українську, це корисно для економіки моєї країни. Ну, це теж елемент патріотизму, ні? Нехай. Просто часто цим словам дають дуже примітивні дефініції. Я не можу з собою цей примітив асоціювати. Якщо... Я не можу якщо, з собою цей примітив асоціювати. Якщо, наприклад, якщо я сяду з кимось дискутувати, і ми... дамо визначення патріотизму більш глибоке, так. То всередині свого кола ми будемо називати себе патріотами. Угу. Бо у нас своє визначення для цього слова. Ну, але воно є в тебе все одно. То ну, воно я, твоє, власне, я глибинне, казав, я, широке. Приклад. Поки що, ну, типу, поки що в мене не було в житті потреби ці слова використовувати. Я поки що обходжусь без них. На щастя, і поки що потреби для цього немає. Плюс, я ж кажу, цей примітив, він дозволяє маніпулювати цими словами. Політикам і тому подібним нечесним людям. А чому ти вже ж це примітив? Ну, що там в Вікіпедії написано? Що говорить Петро Олексійович? Що говорить Зеленський? Петро Олексійович, взагалі, окрема тема для розмови. Типу, я би не хотіла його чіпати, бо я його чіпаю кожну програму. Я до того, що там... Ну, як мисляча людина може себе асоціювати з такими речами? Я не знаю. Ну, я вважаю себе мислячою людиною, але я себе асоціюю з патріотизмом, в дечому навіть з націоналізмом. Ну, ти можеш розказати мені про своє бачення патріотизму. Якщо воно, якщо я зможу його примірити на себе, то скажу, окей, в твоїй парадигмі патріотизму, ну, окей, я також можу себе до цього віднести. Цікаво, давай повернемося до шпиталю. В останній раз я лежав в Одесі, і на той момент, я ж кажу, я вже подумав, що якщо мене вирішить звільнити, то я не буду якось заперечувати це і брикатись. Слухай, це був один період? Так, я 3 місяці лежав в шпиталі. То з одного в іншу лікарню. А чому так? Це якась така був ваш складний діагноз? В першому я... Ну, я втрачав свідомість. Я міг сидіти або стояти і втратити свідомість. У мене шрами на обличчі через те, що я просто втратив свідомість. А як це лікарі пояснили? В тебе там умовні? З мозком проблеми фізичні. А загалом. От, і в третьому шпиталі
просто прийшли до висновку, що я непридатний до служби. Я сказав, ну окей, і я звільнився. Тобто, я скажу, на той момент я вже і сам був не проти звільнитися, але останнє слово було за лікарями. Ось якийсь депресивно-маніакальний синдром? Тобто, та якщо, ні, я не знаю, що таке депресивно-маніакальний синдром, тому нічого не можу сказати. То в тебе, окрім там, фізіологічних якихось історій, там, на психіку воно ніяк не відбувалося? Та там, ні, не було депресії, не було агресії, нічого такого? Ні, в тебе депресії там? Були. Були. Дивись, ну, я просто... не те, що там, я просто хочу пояснити, що я там не те, що там хочу купатися в тобі і там, знаєш, питати якісь там історії про скандали, інтриги, розслідування. Чому ця історія важлива? Тому що в нас дуже багато людей з подібними, з твоїми історіями, які там, на відміну від тебе, не можуть їх розказати, не можуть ні з ким поділитися там в силу певних своїх життєвих обставин, комплексів, характеру і так далі. Але історія про те, як ти пережив там депресії, ну, весь той досвід, він дуже важливий для інших. Тому, щоб ти просто не сприймав, що я там, знаєш, там, починаю кудись слухай, там купати в тебе. Все нормально. Тобто, якби мені було неприємно, я б вже просто встав і пішов. До речі, все про неприємно, коли ти цей бар'єр подолав, от, розповідати про такі особисті речі? Я сповідуюсь. Ні, сповідуюсь – це інша історія. Я про публічну. Тобто ти вільно розповідаєш. Я сповідуюсь. Я публічно сповідуюся, я промовляю ці речі, і мені стає краще. Ти ставиш запитання, і я формулюю якісь речі для себе під час цієї розмови. А свідки, десятки тисяч людей, які це дивляться, це стимул не брехати, бути щирим. Багато хто з чоловіків навіть не може там другу своєму сповідатися про переживання, які він переживає. В тебе цей бар'єр подолано. Тобто ти не тільки там розповідаєш друзям, ти можеш розповідати це навіть на загальну публіку. Добре. Як ти себе в цьому... Не знаю. Може, я тішу своє его. Я серйозно, я не знаю. Можливо. А є... Ну, до речі, про его в тебе є, знаєш, такі нотки нарцисизму трохи. Добре. Тобто ти визнаєш в собі це? Ну, типу, ну слухай, якщо тобі так здається, я ж не можу оскаржувати те, що тобі здається. Так це чи не так, це вже інше питання. Ну, тобі так здається, я згоден, що тобі так здається. А тобі так не здається? Тоді завжди. Тоді, знову ж таки, треба визначитись за дефініцією нарцисизму. Що ти маєш на увазі під цим словом? Дивись, там, всі твої ці фотографії, там, напівоголені, ні, завжди, в Фейсбуці і так далі, цей момент, воно там давай, попахує трохи нарцисизмом. Ну, слухай, мені зараз запропонували взяти участь в цьому календарі фотосесії. Ну, слухай, я ж не завжди, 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 завжди. А скільки в мене до цього фотографій, де я щось демонструю? Ну, твоє перше відео, за рахунок якого ти став популярним, воно було... Так, завжди, воно, завжди, знаєш, такий завжди. Іде, такий... Хрись, десантник, я тобі з самого початку сказав, що мотивація мого перебування в армії на початку це була демонстрація себе як альфа-самця. І очевидно, що ті відео були зняті саме з такою мотивацією. Якби ти мене запитала, я б тобі прямо сказав би, що усі відео, зняті на початку, це демонстрація себе красивого на війні. Тут немає ніякого секрету. Я б тобі це прямо сказав. Треба було просто запитати. А потім ти все це порозумісив? Зараз? Ну, слухай, зайди, ну, я не знаю. Ну, от ти зараз сказав за ці фотографії. Це в рамках проєкту. Більше того, я навіть відмовився від оплати за участь в цьому проєкті. Бо я щиро вважаю, що створення такого периферійного контенту, але який є афілійованим з літературою, може піти на користь українському книжковому ринку. Тобто зараз ти себе нарцисом не відчуваєш, хоча колись ти таким був. Та я вже. І тоді не відчував себе нарцисом. Просто зараз, з оглядом на себе сьогоднішнього, я розумію, що то було позірство. Ну, типу, це ж очевидно, ну, з чим тут можна сперечатись. Мені було 19 років, я на війні, ну ніхіра собі. Що тобі допомогло подолати депресію, який ти був? Подорожі. Подорожі.
Та я ходив, то нічого не допомагало. Тут таке, що ні ліки, ні там друзі, ні дівчатка. Ліки тільки спати допомагають. Жінки, ну, типу, та ні. Тут справа в тому, що дуже мало людей, з якими можна поділитися. Не те, що мало, немає людей, з якими є сенс ділитися. Бо це настільки унікальний і контроверсійний досвід, що кому б я що не розповів, ніхто це не зможе відчути так, як це відчував я. Більш того, ті відео, про які ти говориш, вони зняті на початку війни. Угу. Це навіть не друга половина 2014 року, коли вже ми потрапляли в оточення, коли люди гинули десятками щоденно. Тобто війна ж вона не була однорідною. Це не так, що там день початку війни налетіла авіація, всіх розбомбили, і так кожен божий день. Танки, огонь, артилерія. Слухай, ну а ти, може, не знайшов людину, з якою ти можеш поділитися? Чи дійсно пробував, але тебе не розуміють? Та, слухай, питання ж, у мене немає потреби просто ділитися. А яка в тебе потреба? Ну, я маю на увазі, ні, завжди, ні, не так, я неправильно висловився. У мене є потреба ділитися, але це не принесе, це не допоможе розібратися в цьому досвіді. Це не допоможе, це не вносить якісь нові вхідні, які зможуть якось тригернути, що ти на це подивишся інакше. Це унікальний досвід, який ніхто так не зрозуміє, як ніхто, окрім тебе, тобі не допоможе. І якщо людина не розбереться з цим сама, то ніхто їй з цим не допоможе. Ти розібрався з цим чи ще ні? Ну, як мінімум, за останні 3 роки, я ж, ну, розумієш, я довгий час жив щоденно з думками про самогубство. А це взагалі, це було частиною нашого побуту, бо коли постійно твої знайомі навколо тебе себе вбивають, так чи інакше, ти починаєш про це думати. Ти кажеш про 15-й рік, так? Так. І врешті-решт ці думки стали прям частиною мого життя. І я почав думати про самогубство вже в контексті себе. От. І у зв'язку з цими ще й депресіями, депресія, з якою я жив паралельно, це... Ну, загалом, це дуже не класно було. Але за останні 3 роки жодного дня не було, щоб мені хотілося себе вбити. Тож я думаю, що я себе вилікував. Тоді, в 15-му році, ти навіть казав десь в інтерв'ю, що загиблих від самогубств було більше, ніж там бойових втрат. То. Чому? От як, знаєш, таке ж там, люди їдуть дахом. Люди не впорались, мені здається, що люди не впорались зі своїм досвідом. Ми живемо в парадигмі дуже брехливій. Брехливій по відношенню до себе. Оце ми створюємо комфорт навколо себе за рахунок дуже хибних тез, яких в реальності не існує. А війна їх розбиває. Бо війна чесна. Там неможливо придурюватись. Там життя тобі показує, яким воно є насправді. І ти розумієш, що усе твоє ставлення до багатьох речей, які ти визначив для себе, там, до Бога, до сім'ї, до суспільства, до роботи, до себе, ти розумієш, що все насправді не так. І те, на чому воно збудоване, воно, ну, зруйноване. Бо воно як картковий будинок зруйнувалося. От. Після чого тобі хотілося, от, можливо, що стало останньою таким от тригером? Нема такого. Це просто, ти просто це накопичувальний момент. Просто прокидався із думками про самогубство. Та я жив з ними, просто прокидався. А як ти це собі уявляв? По-різному. Я не хочу про це. От, мені здається, що товариші мої сім просто не впорались. От, але більшого я з поваги до них не скажу. Тобто самогубство, неконтрольована агресія. Самогубство – це вихід. Це вихід із ситуації. Отак це сприймалося. Розумієш, просто смерть починає сприйматися інакше після війни. Ну, після участі в серйозних бойових діях. Я тобі поясню. А от
От сидиш ти, ну окей, я на своєму прикладі скажу. Я сидів, розмовляв по телефону, десь метрів за 30 від танчика свого. Говорив по телефону, і я чую, як летять гради. А коли летить там гради, там, ці смерчі, урагани, це незабутнє враження. Це от як от уявити собі шум, але цей шум від нуля до просто до катастрофічно високого звучання досягає за долі секунди. І все навколо починає шуміти, і це дуже швидко відбувається, і воно починає сипати. Бах, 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 земля трясеться. І ти... Я почув, що він летить, я ліг, а ну, бо бігти вже нікуди немає сенсу. От. І поклав телефон до грудей, і він починає сипати. От. І я чую, що з кожним вибухом воно все ближче і ближче. Воно, ну, не можу сказати, що це страх, але от є от відчуття якоїсь такої слабкості. І от в цей момент я змирився з тим, що зараз я загину. І в цей момент прийшло абсолютне полегшення, бо усе перестало існувати. Не треба думати про те, щоб поїсти, помитись, робота, якісь речі, якісь зобов'язання, сім'я, все зникло. Ти абсолютно вільний від усього в цьому, тебе нічого не обтяжує. Ти вільний. Усі проблеми просто перестали існувати. Потім град перестає сипати. За кілька секунд усвідомлюєш, що ти живий, цілий, неушкоджений. І усе, що ти щойно відпустив, воно так от ярмо на тебе падає. Фу, і ти прям відчуваєш, наскільки це все тебе обтяжує. І ти розумієш, що в цей момент, коли ти розумієш, ти зараз помреш, тобі стає легко. Дуже вільно. Всі проблеми зникли, всі емоції зникли. І у мене таке було два рази, коли я просто змирився. І мені здається, що це стає вже підсвідомо. Твоя підсвідомість, вона вже розглядається як варіант виходу із якоїсь проблеми. І коли тебе довго щось гризе, підсвідомість пам'ятає цей досвід, і вона знає, що якщо ти зробиш щось так, всі проблеми перестануть існувати. Як це все здолав? Не знаю, ну подорожував. Подорожі? Так, я подорожую. Слухай, ну ти коли в подорожах, коли йшов стежку Якова, там сам взагалі, да, йшов, от ти стільки часу сам на саме з собою? Слухай, ну, насправді... Це ж різні думки, там ще гірше можуть лізти в голову тобі. Так. Ну, в тебе от під час цієї подорожі не було думок про самогубство в тому числі? Тому що ти настільки заглиблюєшся в себе? А про це я напишу в наступній книзі. От ми підійшли до теми наступної книги. Це цікава історія. В тебе книжка присвячена Лілі, та? Твоїй колишній дівчині. Ну, я б не сказав, що вона присвячена, ну, написав, але я їй в першому реченні ж подякував. Ну, бо вперше, вона мене спровокувала, щоб я взагалі щось почав записувати. Це та дівчина, з якою ти в книзі познайомився через волонтерів? Ні. Чи та дівчина з Дніпропетровська, з Дніпра? Бо я там пам'ятаю, по книзі бачиш, я вже всіх твоїх дівчат з книги знаю. Одна була в Дніпрі чи десь там біля частини, до якої там ти бігав ночуватик. І друга дівчина, яка волонтерка. Та. Це інші, да? Тобто не... Це різні люди. Але вони книга чудові, присвячена, але... ти подякував взагалі третій. Так. Яка в книзі не з'явилася там. Ні. А чому ти про неї написав? Бо вона з'явилась вже після подій, описаних в книзі. Після подій? Так. І не склалося? А. Ну, це там це взагалі перебахнуто. Така була цитата. Ну, так. Такий, знаєш, нотка сексизму зараз, так. Да. Слухай, ну а як взагалі з дівчатами в тебе? От весь цей досвід, розумієш, там,
ну, перше, що ти не можеш поділитися, да? Тобто ти живеш з людиною. Ну, я просто, знаєш, себе уявляю, ти живеш з людиною, яка не може з тобою поділитися. В тебе, очевидно, ну, якщо ти там глибока теж людина, в тебе все одно є відчуття, що з тобою є там друга половинка, яка тим не менше не повністю з тобою відверта, тому що всередини неї все одно є ось цей там згусток якийсь, який вона не може тобі виплеснути. Ну, є межа того, чим можна ділитись, а чим немає сенсу ділитись. І, ну, на сьогоднішній день мені так здається. Наприклад, мені дуже часто ставлять запитання про вбивство людей. В тому числі на інтерв'ю. Є такі журналісти, які додумуються. Типу, чи хочеться тобі вбити людину, чи як це питання звучить? Ну, типу, як це? Типу, а, ну це улюблене питання. Що ти відчуваєш, коли ну, там та, да, бачиш? Давай там не заглиблюватися в це. От питання з цього роду я категорично не обговорюю. Бо це... Я навіть не буду пояснювати, чому я це не обговорюю. Просто це тема табуйована для обговорення у мене. Мені є що сказати, багато. Але це не принесе нікому користі. Тому я ці речі переварюю всередині себе. Ти думаєш, що просто не зрозуміють? В тому числі. Угу. Тому що я й кажу, це не принесе користі. Або на сьогоднішній день я не сформулював для себе правильної комбінації слів, щоб це пояснити. Або наскільки те, ти взагалі от відвертий в стосунках? Достатньо. Достатньо. Ну, типу, я не брешу. Я якщо кажу, що якщо я щось не хочу казати, я кажу, я цього не скажу. Ну, не брехати, бути відвертим – це різні речі. Ну, я для того і уточнив. Тобто, я ж скажу, є речі, про які я не говорю. Або, наприклад, людина хоче щось дізнатися у мене про себе. І я знаю, що вона не почує нічого приємного. І я кажу, я не скажу. Це знову, знаєш, такий стереотип, нічого приємного. В кожного різні своє приємне, неприємне. А я покладаюся на свій досвід розуміння людей, і я думаю, чи принесе цій людині це користь. Чи зможе вона цю інформацію якось використати, що вона їй виключно принесе неприємні відчуття і зіпсує наші стосунки. І тоді я цього не скажу. Якщо я бачу, що людина, навіть якщо вона на початку, можливо, роздратується від цієї інформації, але я знаю, що вона здатна зрозуміти те, що я сказав, хоч і це буде неприємно, і це піде їй на користь, вона стане кращою, я скажу. Зараз буде запитання із серії про те, що там відчуваєш, не відчуваєш. Я чомусь згадала, знаєш, історію з книжки, там, де ти висварив свого друга за те, що він вбив змію. Я ще така читаю, думаю, боже, це ж треба, там, знаєш, ти щодня вбиваєш людей, там, ну, щодня, а тут, знаєш, за змію ти висварив. Ну, так. На що вбивати просто так, якщо це не має сенсу? Ну, ворог для тебе, ти розумієш, що це там ворог? І його там можна, умовно кажучи, вбивати. Ну, це одиниці, із... які мають зникнути. А які в тебе, як ти можеш пояснити зраду в 2014 році? От в книзі в тебе описано, пам'ятаєш, коли там командири здавалися і йшли по той бік. Чи багато тоді було таких командирів? Незрілість. Ну, слухай, ну багато тоді було таких історій? Дуже багато. У мене частина знаходиться в Дніпрі. Ну, під Дніпром в лісі. І практично всі, хто там служить, це хлопці Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Дніпро, Харків зі Східної України. Тож очевидно, що багато у кого родичі там, або вони взагалі звідти. Пропаганда – річ дуже потужна. На незрілу свідомість. Я хотів спитати, чи багато зрадників тих часів, да, колаборантів лишилися зараз? Ну, я знаю, що двоє точно. Історія із Содолем, пам'ятаєш? Який нібито сказав віддати бойки від... Це не Содоль сказав. Це сказав на той момент командуючий ВДВ. Я бачив відео, де це було. Я після цього шукав це відео в Ютубі.
Я хотів його в книзі використати, але я його не знайшов. Він досі в... Ні, ну я не знаю, де він зараз, але його дуже швидко замінили іншим командуючим. Зараз Забродський. От це був його наказ. Є відео, де він обнімався з цим командиром сепаратистів. Якщо не помиляюсь, на цьому відео навіть він сказав, там звучало, що він наказав витягти і здати ці бійки з автоматів. Але я, на жаль, цього відео не знайшов. Які в тебе відчуття в цей момент були от тобі? Злість, мабуть. Ти для себе як пояснював, чому ти не переходиш на той бік? То у мене навіть питання такого не стояло. Для мене все було однозначно. Ти намагався зрозуміти тих, які перейшли там, для себе, мовно кажучи? Ну, для мене очевидно. Ну, тому що родичі там незрілість. Незрілість, так. Тобто люди ставлять якусь фінансову вигоду, матеріальну вигоду вище якогось ментального росту. Тобто люди приносять в жертву свою сутність заради меркантильної вигоди. Це незрілість. Ти зараз відчуваєш себе зрілим? Ні. В чому в тебе зараз ще незрілість? На чим ще треба? Дуже багато запитань, які в мене немає відповідей. Але, на щастя, я сформулював ці запитання. Які? Поділися. Це ні, не варто. Це дуже особисто. Які плани в тебе далі? То в політику, я зрозуміла, ти не йдеш. Ти хочеш стати там відомим в Ютубі. З усього, що я сказав сьогодні, ну очевидно, що ні. Політика – це взагалі не те, що може хоч якось з моїм їстом. Слухай, я зустрічала багато, я не хочу видаватися цинічною, але там за свій там вік, він трохи більше за твій, я зустрічала різних людей, які там тобі в очі кажуть, що та ні, та ну ти що. Потім, знаєш, там за рік, ну так сталося, розумієш, тому ну, дивись, я ж не, просто... не сприймається на свою адресу, але я просто ну, запитала, чи ти плануєш. Одна справа сказати просто, ну типу, я ж зараз, ну мені здається, що з того, що я тобі тут наговорив, можна скласти якусь картину мене. Важко. От я, знаєш, я от сижу на тебе, дивлюся, от нас просто мало часу, на жаль, насправді. А я думав, у нас багато Але часу. Я для, ну, ми вже півтори години з тобою розмовляємо. А, окей. І я от насправді намагаюся для себе, от знаєш, там так кручу, так викручую тебе. І мені дуже, знаєш, от мені, ну мені насправді, я завжди, знаєш, перед інтерв'ю намагаюся зрозуміти людину і основне питання до людини. Та, тобто чому? От я для себе його сформулювала, коли там, читала твою книгу, коли дивилася всі твої там інтерв'ю якісь на інших каналах, там, да, всі твої відвертості. Я не хотіла йти в цю сторону відвертості, я не хотіла тут, знаєш, щоб ти тут мені розкривав душу. Я хотіла зрозуміти. Цікаві запитання. Я маю визнати, що це одне з небагатьох інтерв'ю, де мені було цікаво. Ну, бо мені цікаво, хто ти, розумієш? Людина. Бо я для себе, от зараз пройшло інтерв'ю, я скажу, знаєш, там глядача, може в них пишіть в коментарях, я не зрозуміла до кінця, хто ти? У мене були моменти, коли мені здавалося... А що значить, хто ти? Ти намагаєшся, знаєш, мене... це в якийсь архетип, знаєш, мені... засунути? Ні, архетип, послухай. Я намагалася для себе зрозуміти. От в мене там певні моменти, мені відчувалося, мені здавалося, що тут якась гра, розумієш? Ну, якась така награність. От відчуття награності в підготовці до інтерв'ю, воно мене не полишало. І я... при всій своїй відкритості, ти дуже часто ставиш бар'єри, та? Тобто оп, і ти такий, типу, знаєш, як журналіст, як людина намагаєшся засунутися, там, зайти туди, там, всередину такий раз, ні, не пускаєш, тут не пускаєш. І від того в тебе немає цілісної картини, чому ти так дієш, чому ти тут так зробив, чому успіх прийшов до тебе, а не до когось там іншого, чим ти можеш дати фору іншим. Там? Ну дивись, от. Те, що ти сказала останнє, мені потрібно почати тоді публічно аналізувати досвід інших і пояснити, де вони були неправі. Ну, це неправильно, мені здається, коли ти будеш аналізувати. Якщо, наприклад, якщо до мене хтось звернеться і скаже, чувак, от я начебто зробив схоже, але в мене не вдалося, а тебе вдалося. Подивись, будь ласка, восьмий досвід роботи, от якщо, допоможи. От чому ти вважаєш, що от у тебе тут вдалося, а в мене ні?
Якщо людина це попросить особисто, я це зроблю. А в іншому випадку, ну, це, скоріше, приведе до образи. От, наприклад, я скажу там якісь такі речі, і хтось прийме це на свій рахунок. І кажуть, о, він розповідає, що він краще за нас. А я не краще. До речі, от знаєш, в мене, я ще згадала свої враження від книги. Ясно, знаєш, так читаєш, ну, бо я вдумливо читала, не просто читала. Та. Тобто я намагалася зрозуміти в певний момент, я закривала книгу і думала, що я відчуваю в цей момент. І я, знаєш, на певних сторінках відчувала, що, блін, ну, типу, знаєш, такий чувак, я Д'Артаньян, а всі навколо бухають, і мудаки, знаєш, там, а я такий, типу, там, а я думаю про життя. Ну, в той момент, ну, насправді, я написав так, як воно тоді відчувалось. От я могла... Ну, в тому епізоді. Так, ну, там було декілька таких, знаєш, от, епізодів, коли ти там читаєш, от спочатку, ясно, що в армії, ну, да, де ти там явно така біла ворона, і такий, знаєш, от реально хороший, хороша людина на фоні всіх цих ідіотів, да, там, мудаків і так далі, як ти там їх там описуєш. Потім в мене така думка виникла от вже в основній частині книзі, де ти описуєш бойові дії, да? От в якийсь теж момент, знаєш, так десь там в тебе там щось виникло. І от я зараз намагаюся зрозуміти, чи ти, ну, в чомусь так себе ставиш, як біле пальто. Що на фоні інших. Я поки що такі... цей вираз, чесно кажучи, тільки від осіб, які називаються прохоботами, чую слово «біле пальто». Я не зовсім... Серйозно? Вони до тебе так звернули? Вони так кажуть про тебе? Прохоботи? А, я не кажу, сказав, що до мене. Я, в принципі, от такі от тези я чую тільки від людей, які себе позиціонують як прохоботи. Ну, слава Богу, я не прохобот. Біле пальто. І я точно чесно кажучи... Все дуже погано з прохоботами. Та не про них же ж мова. А що, що біле пальто? Ну, типу, я краще, я от знаю, як це зробити, я краще за інших. Я, типу, там вже дійшов до цього ментально, я вже прозрів, а ви ще, значить, не прозріли всі. Та ні, я дуже в багатьох моментах, якщо ти мене запитаєш, я прямо скажу, що я не розбираюсь. Ні, от я тебе питала, моментах. В чому ти не прозрів, ти такі кажеш, це, типу, дуже моє особисте. А, так я думав, ти про щось серйозне запитуєш. Якщо, ну, мова йде, якщо мова йде про політику, ну, очевидно, і, наприклад, ну, я не зможу зараз сходу сформулювати аргументовані претензії, наприклад, до Ляшка. Бо я не настільки глибоко... Для цього є спеціально навчені люди, які, я тобі, для цього не настільки, які тобі вкладуть це в голову. Але якщо мені це буде потрібно, я сяду, вивчу питання і, наприклад, ввечері їх видам. Типу, вони є. Я їх знаю. Просто аргументовно зараз подати все цифрами я не зможу. У мене немає зараз цієї інформації в голові. Ладно, все, бо ми ж там, знаєш, в дєбрі заходимо. Я скажу, я в цьому не розбираюсь, тому я зараз цього казати не буду. Для чого все це, от зараз все це, те, що ти робиш, для чого це тобі? Що саме? Ну, інтернет, Ютуб, книга друга. А, це канал яка мотивація? На Ютубі, канал на Ютубі має виключно освітню мету. Угу. От, вийшло відео там, ну, от я розібрав цю бізнес-модель з книгою. Так. А потім відео цікаве про... Цікаве відео було про Гітлера в тебе. Медичну реформу. Гітлера. Оце був Стьоп. Та, я... Це Стьоп. Та, я оцінив. Я просто вирішив оцю от схему пропаганди російської начепити на Другу світову і подумав, що воно дійсно дуже гарно щепляється. Дивно, що тебе не заблокували за це. Ну, монетизацію зняли. Ну, дивись, але все ж таки повертаючись... Ось зараз виходить відео про телевізор і про українські телеканали. Я його майже домонтував. Угу. Зараз чекаю, коли Ютуб його пропустить, бо він дуже довго фільтрує моє відео. Слухай, ну, ти до чогось ідеш? От яка твоя мета? Та? Дорослішати. Чому? Ми можемо дорослішати до кінця своїх днів, розумієш? Саме так. Але це така, знаєш, філософська. Ну, саме так, я в цьому напрямку і хочу. А якщо говорити про практичне? Яка в тебе мета? Там, мати мільйон підписників, не знаю, там, бути найбільш відомим письменником в Україні. Що ти собі за мету ставиш? А, слухай, мені здається, тут все дуже заурядно. Якщо я пишу книгу, звичайно, мені хочеться плюнути у вічність, і щоб вона стала шедевром. Так це чи не так, об'єктивно, я не знаю. Але і така амбіція, звичайно, в мене є. Якщо я роблю відео, звичайно, хочу, щоб воно користувалось популярністю, щоб воно було багато переглядів. Угу. Якщо гроші я озвучу для тебе яку... мають значення? Виключно, щоб я був незалежним. Виключно з цією метою. Скільки тобі треба там на місяць, щоб бути незалежним? Вибач, що питаю, але... Я от нещодавно щось підраховував. Ну, плюс-мінус, там, тисячі доларів мені точно вистачить з головою.
Родина в тебе буде? У мене, ну, коли буде родина, це нові вхідні. І я вже буду з оглядом на це дивитися. Ти зараз вже зізрів в твоїй моделі, ти зізрів вже до родини? Я не впевнений, що це те, до чого треба дозрівати. Я просто цього зараз не хочу. Чому? Не хочу. Не бачу в цьому необхідності зараз для себе. У мене немає такої амбіції зараз. А як ти розумієш, для чого родина потрібна? Для того, щоб дорослішати. Я серйозно. Це те, що має полегшити твій шлях в подальшому розвитку. І тому зараз потрібна тобі людина. Для полегшення шляху не потрібно? А просто ні, не так. Якби я зустрів людину, яку я б знав, ось від неї я багато чого можу навчитися, вона зробить мене краще. І яка це має людина? Ти зараз, знаєш, говориш, я пам'ятаю, згадала листи Василя Стуса сину, тому що коли готувалася, перечитувала. От він теж казав, що там сину, ця там дівчина має тебе піднімати, так? До висот. От як ти бачиш родину, дівчину, якою вона має бути? Я не знаю. Я, ну, типу, це, знаєш, це такі умоглядні речі, там, вона должна бути красива, умна і тому подібне. Слухай, я просто, якщо я відчую... Тобто хімія. Якщо я відчую, що вона зробить мене кращим, і ще плюс я ще й закохаюсь, ну, от, мабуть, от і буде ця комбінація. Для тебе там не важливо її там погляди політичні, вік, життєві досвід. Ну, я не думаю, що людина, яка фанат УПЗЖ, зробить мене краще. Слухай, shit happens, розумієш? Ну, окей, добре. Тут я з тобою погоджуюсь, бо це річ, якої зараз ще немає. От коли воно з'явиться, тоді буде конструктивно це обговорювати. Зараз це щось таке умоглядне. Я тобі бажаю зустріти людину, яка тебе зрозуміє щиро. Дякую. Не знаю, чи бажаю тебе там швидко, не швидко, мене на дні народження, щоб там бажати, розумієш, там діточок як зірочок, але я тобі щиро бажаю щастя і успіхів, дорослішати і далі. Дякую. Я, власне, бажаю це всім нам, тому що це дуже важлива річ, дуже важливий етап для будь-якої людини. Ви можете писати коментарі, що ви думаєте стосовно нашої розмови. Будь-які коментарі вітаються, в тому числі хейтерів. І обов'язково підписуйтеся на наш канал «Редакція Обозреватель». Всім пока! Все, стоп, бачимо, вклалися. Дякую. Півтори години. Ну, але можна було би, якби не студія, якби ми там, да, десь на виїзді, то ми зазвичай по 4-5 годин пишемо. Просто ми в п'ятницю не встигли так і вирішили вже сьогодні студійно записати. Це на Ютубі вийде? Так, да, на Ютубі та на сайті. Ну, це ми будемо. Я думаю, що десь в п'ятницю вийдемо, поки змонтуємо. Добре. Дякую, мені було цікаво. Стопай. Так, круто. Не знаю, от в мене враження. Ті крайні, знаєш, від спустошеності, така, трохи, від до якоїсь такої, знаєш, там, як це називається, освітльоної, да? Просвітленої людини, знаєш, і я от не могла зібрати, знаєш, таку раму цю. Тут в мене відчуття, що такі вже, знаєш, спустошена людина, яка вже там все пережила, то вона вже така втомлена, да? І тут, значить, в мене там Валерій Ананьєв, який там просвітлений. І ти такий, типу, думаєш, ну ніфіга собі розбіг, да? А що ж посередині? Бачиш, питання теж подумати поставила. Все, да, будемо прощатися.